Ой, коли ж той вечір, та й повечоріє, коли ж мій миленький, та й до мене прийде. Навесні 2024 року ми завітали з експедицією до селища Пролісне Чугуївського району Харківської області. Колишня його назва Чкаловське. Це селище відоме завдяки народному ансамблю «Слобожани», учасники й учасниці якого знали та співали багато старих пісень. Отбилося й од роду, отбилося й од роду, як той камінь у воду. Наші слухачі неодноразово цікавилися долею цього колективу і питали нас про те, чи не плануємо ми експедицію саме до Чкаловського, щоб поспілкуватися з його учасниками. Тому ми і вирішили відвідати це містечко. Пролісне, як і багато населених пунктів поблизу нього, у 2022 році перебувало під окупацією, а зараз під постійними обстрілами. В общем, колона йшла 1,5 часа, можете представити. І оце тут такий аж дим стояв ось сюди, отака, ну, страшне воно ж. Дзвоню, синочок, кажу, що ж нам робити, колона ж йде на Харків, уже 1,5 часа, за 1,5 часа, ну ж, звісно, до Харкова доїхали. І заміновано і з такою силою, що просто ті фахівці, які цим займаються, вони диву даються, що на сьогоднішній день така от ситуація, там, ну, грубо кажучи, міна на міні. Втім, нам вдалося поспілкуватися із учасниками та учасницями ансамблю «Слобожани», поспівати разом деякі пісні і послухати їхні розповіді про досвід життя в умовах війни. Сьогодні ми приїхали до вас, щоб ви нам розказали, згадали про свій колектив, який він у вас був, де ви їздили, що ви співали, як ви співали, які обряди робили, бо у вас був колектив тоді гарний. Маємо надію, що, можливо, ще трошечки ось і відновимо. Як? А спробуємо. Я з 11-го року тут. А раніше не. А ви ж тут... А я з 8-го. Ну, А ти? а Маша, мабуть, Дівчата, кожен за себе. із 70. Ні. Ну, Ну, а скільки, коли створився колектив? От якому це було році? Та в 70-х роках. Дуже давно, так? Дем'яновна вже була працювала. 5 листопада 1982 року колектив в кількості 7 чоловік на Чугуївській районній сцені вперше виступали з обрядом вечорниці. До нас в колектив війшло 20 мешканців нашого селища. Ми пенсіонери, а це для нас як хобі, як розвлекательне. Ми прийдемо, поспіваємо, настроєння у нас получає, і всі розкажемо свої проблеми, свої біди, поділимося, і нам саме так хорошо. А розкажіть, яка у вас улюблена пісня була? От така, що ви збирались і кожен раз співали її? Вони нас всі любимо, відкривай і будемо співати. Всі любимо. Давайте, може веселеньку якусь таку пісню пригадаєте? Ми голосочок кожен, ви везде співали. Давай, давай. Голосочок, як дзвіночок, на вулицю подавала. Не лай мене, моя мамо, що допізна я гуляла. Не лай мене, моя мамо, що допізна я гуляла. Хоч допізна я гуляла, за це добре розумала. Молодому козакові я йому не довіряла. Молодому козакові я йому не довіряла. Бо в козака скільки ласки, як в синьому морі рязки, а в дівчини скільки ума, як в синьому морі шума.
дівчини, скільки ума, як в синьому морі шума. Ми по всій Україні їздили. Нас той автобус нам постсовєт давав, і ми їздили. Це в Сковородинівки кожен рік були, тоді в тому Свадьба Маліновки, це всі. в Маліновці, і того, Кондратюка ми зустрічалися, і Кузьма. Кузьма Скрябін. І Шкрябін Кузьма, да. Ми все... Мабуть, на полі Печеніському. На Печеніському. Давайте подумаємо, а якщо, от, наприклад, ми збираємося, щоб відтворити наш колектив. Треба залучити ще людей. Бо Звичайно, багато звичайно. в нас уже У нас уже померли вже і багато, ну і виїхали, Нас мало немає. щоб відновити. Чкаловське перебувало в окупації. А протягом якого періоду? Ну, все як почалось 24-го, ми вже чули рух, гул, рух, взриви. От, і до 7.09 нас звільнили, хоча по офіційним даним, ми то місцеві бачили, тікати почали звідси 7.09. як зайшли 23 Аж рядом танка, траса. 24 танка російських, і люди почали хто куди. Ми за чого тікали? Ніколи в житті не поїхали. На нас же написали, а син пішов вже добровольцем з першого дня. І вони ж написали, що син воює, і що ми проросійські. У мене такий язик, я не можу мовчати, тут же ходили всі. А я то ні, та що не то ж все время. І вони ж написали заявлення, що ми проукраїнські, що син воює. Прийшли до нас, перерили всю хату, а потім визивали ж на допроси на якісь, а у хаті знайшли, що не знайшли. Сина костюм, він був тим охотником. І його костюм же воєнний, охотники ж воєнний же. Знайшли той костюм, причепилися, що це за костюм. І, в общем, таке. А потім забрали ж телефони, сказали, ми телефони провіримо. Та що вони тут творили страшно? Щоб забрати ж нас туди на підвал хотіли нас. А у де Шевченка. підвал У знаходиться? Шевченка. Тут? У Шевченка. Ага. І нічого, все побросали, то на сусідів, слава Богу. І потікали. Одна дорога була через Печеня. Печеня розбита, і це до Печеня там довозили до дамби. І треба було йти 4,5 кілометри пішком. Через дамбу. А там ото вже де розбито, така кладочка була, там вже наші були волонтери, хлопці Не молоді. забирали, да? Нас переводили, я не можу йти, вже представ, така жара, і сумки тягнеш, там вже і 4,5 кілометра мені цей з палкою, з тими сумками. А там з усього з Куп'янська, з Ізюма, і всі їхали через, це одна дорога була, це називалась дорога життя, оце через те саме. Печенегу, через Печенегу. Да. Але через ту дамбу вийшли ми, а там вже наші солдати. Так почали ми плакати, дітей обнімаю, їх плачуть, синочки наші. Як же ж було гарно подивитися на них, що наші хлопці, наші. Саме пішки йшли, молодого у мішку несли. Пусти свати в хату, нас тут небагато, 7 раз да по 7, свату хату перевернемо. А в нашого свата дубовая хата, сволок із берези, дружечки тверези. А хто ж тут були? От які формування були? Це були ДНР, ЛНР формування. Да. Да? ДНР, Мгм, да. У нас з обиском приходили. Коли зайшли окупанти, що вони багатьох взагалі людей забирали, як вони казали, на підвал, оце вивозили в Не Шевченкове? знаю, там біля магазина якісь 2 хлопці, казали, що не наші. Крикнули «Слава Україні!» і їх одразу забрали. І де вони їх діли, хто знає, чи вбили, чи не знаю. Забирали багато. Об'явив вже Соловей, щоб ружя поприносили Да, всі. да, всі Яке він міг право, ружя, які дорогі хлопці. У мене синочка таке ружо було взагалі там безцінне. І приносити ружа. Навіть це москалів ще не було. Це він сам скомандував. Селищний голова, так? Так, мер. І що, Сепаратіст перший. і що ж з ним, от коли вже деокупація? Утік, він з ними з ними дружив там. І поїхав у Білгороді. Да, Да. а зараз то у він- Білгороді директор совхозу. Багато було у вас обстрілів,
багато руйнувань. Саме Чкаловське, воно не так значно постраждало, як інші населені пункти. Зокрема, Граково найбільш постраждало в нас від обстрілів, воно практично все зруйноване. Коробочкино постраждало дуже, Либ'яже, Іванівка. Ну, але от Чкаловське врятувала ситуацію, те, що їх тут не було, вони були десь в лісах, посадках, хто знає, де вони були, але тут не було. Тому пошкодження є на дуже багато територій. І у селищі, зокрема, за будинком культури, і попереду є оці ліпістки. Значить, ці такі небезпечні явища. І по сьогоднішній день працюють організації, які їх ще й по сьогоднішній день знаходять. Ми зараз перебуваємо в центрі культури, правильно? Да. Розкажіть про цю будівлю і що з нею сталося під час війни? Будівля ця до війни була, значить, прихистком для всіх бажаючих. Сюди ходили діти на гуртки, танцювальний гурток був. Тобто люди всіх поколінь з мала до велика відвідували цю будівлю. Вони знаходили тут свої інтереси, вони співали, вони просто спілкувалися, вони приймали участь активно не тільки і на міжнародних, на різних конкурсах, і фестивалі, і все на світі. Життя вирувало. Але потім, після масштабного вторгнення, ця будівля, зокрема, вона отримала орієнтовно десь в літ 2 прильоти. Це були перші пошкодження цієї будівлі, власне. Але потім, на жаль, уже коли нас звільнили, теж було 2 прильоти, і вони додали ще руйнації цій будівлі. Глядацька зала на 450 місць, зруйновано все. Бібліотека, 2-й поверх дуже постраждав. Ну, а якщо постраждав дах, 2-й поверх, то коли дощ, все це і сніг, воно тече аж до самого фундаменту, до самого підвального приміщення. І, до речі, люди на початку, значить, тут є теж такі, підвал та й підвал, але люди знаходили тут місце для того, щоб ховатися. Тут теж було багато людей, перебували в цьому приміщенні. Оці ж прокляті москалі. Той. І ще я в обід лягла, на діду в одній спальні ліг віддихати, ми прийшли з огорода, я в другій. Чую, двері відкрилися. Тут зайшов. Я встала, а не стоять в коридорі. Уже зайшли. І отож почали, як він на мене кричав, він до мене так кричав, а де ваш син? А я кажу, як це де? Він пішов захищати батьківщину. Як вони тебе оставили? Ага. Та я ж ніколи Ні, не як мовчу. то Кравцова сказав же отакого, і зразу розстрілює. І що нас ми? Ну, а смерть, ховали, тут такі похорони були. Нарожний Геннадій тут живе. Кажу, ні, він тут не живе. Він взагалі, мій син приписаний в Харків, у нього квартира, вже 25 років квартира в Харкові, вони в Харкові жили. Кажу, він тут не живе. Це ваш син? Кажу, наш. А де він зараз знаходиться? Ви знаєте, де він знаходиться? Кажу, звісно. Він, кажу, пішов захищати батьківщину. А я кого захищаю? Кажу, а я откуда знаю, кого ви захищаєте? Мій же дід стоїть в коридорі, мені показує, мовчи, там же, не дай Бог, не так скажеш, зараз зразу можуть забрати. Він мені так дивиться на мене, пожалуйста, нічого такого не ляпне. Він каже, я з ДНР, і ото почав на мене кричати, і так почав кричати, і ото рукою по столу. Я кажу, чому ви мене так кричите? На мене зроду ніхто так не кричав. Привикай, я тобі сказав, привикай. То рукою по столу кричить. Ой, як мені не кричать, ой, як мені не кричать, ой, як так високо літать, отбилася й од роду, отбилася й од роду, як той камінь у воду. Упав камінь та й лежить, упав камінь та й лежить, на чужбині гірко ж. Ой, дівчатки, сльози давлять, сльози давлять. А це ви коли були дітьми?
Різдво вдома батьки якось відмічали. От що робили на Різдво? На Різдвяно-новорічні свята? Як готувалися? Я пам'ятаю, у нас різали кабана завжди. На Різдво. Варили кутю, узвар. Да, да, носили ж кутю Да, хрещеним своїм. да, зварили, значить, кутю, озвар. Занесли сінця, щоб маленька дитинка покачалася по тому сінцю. Це на долівку. На долівку ж, а потім ставляли під образи на покуття. Оце все, озвар і кутю. І дожидали святої вечері. Таке я пам'ятаю. Це на Сумщині у вас там, так? Так, да, це в нас так. А потім знайшли хрещену вечерю, діти. Ну, це ж ми ж діти ще були. Да. А вони ж там нас пригощали, давали нам денюжку, гостинчики давали. Коляд, коляд, коляденка, зустрічайте нас швиденько на морозі, бо померзли дуже. А вам, мабуть, і байдуже. А якщо коляду чекали, мабуть, щось приготували. Не жалійте, господа, подавайте все сюди. Це ви приспівували чи приказували? Ну, ми так, той ті слова Да, каже, а да, той ті. А, Кожному сценарій слова. А в дитинстві що ви бігали під хатами? Що викрикували? Коляд, коляд, колядниця, добра сім'ям паляниця, гречана не така, дайте дядьку п'ятака, а п'ятак неважний, дайте руб бумажний. А тоді ще ми додавали, а руб не годиться, дайте попналиться. Це як великі хлопці. Це Хлопці, таке, так? Совєтський Союз, як вам скажу, запрещали все, ми в тихомолку це все робили. У нас взагалі такий запрет був. Ну, не час У мене було. мама вчителька Бачите, була. що- Не дай Богу у мене- знають, що ми пішли щедрувати Да, кудись, да, да. і з роботи зразу вийдуть. Да, да. Не Нікуди дітей не не ходили. давали хрестити. А оце хлопчики бігали посівати. Ви бігали посівати? Да, побігали. А що ви казали, коли приходили? Сію посіваю, з Новим годом поздравляю. Щастя, радості бажаю. да. На щастя, на здоров'я та на новий рік, щоб родило краще, ніж торік. Ой, щедрий вечір, добрий вечір, ой, добрим людям на здоров'я. А масляна, от коли була, святкували як? Ну, масляна, це, звісно, це що ж, бліни печуть. Бліни чи вареники? Чи і те, і те? І те, і все. Мій батько любив, завжди кричав, мати, на печі пишок. А вона пишки то пекла, а він тоді салом маже і їсть його. А як пишки? А пишки обикновенно, ну, на кислому молокі замішуєш таке густеньке, а тоді на сковородкою то пече і випікає. Ну воно було на всю сковороду? На всю сковороду, да. І ото так, і ото ще по той вилкою там чи ножом. А тоді так достаєш, і воно на 4 часті ділиться. І оця пишка він називав пишкою. А вареники з чим робили? Ну, вареники і з картоплею, і з капустою, і з вишнями, і з творогом. Робили з усім вареники. Ой, ну заспівайте. Да, і, А да. це авторська якась, да? Чи Да, ні? чкаловські варенички ще. А ну, цікаво. Чого на весело, прийшла масляна в село, прийшла масляна в село, от того нам весело. Масляна, масляна, млинці у сметані, гарні, як цукерочки, чкаловські варенички. Масляна, масляна, млинці у сметані, гарні, як цукерочки, чкаловські варенички. Ми зібрались до куми млинці випікати, а вір піснею дзвінкою масляну вітати. Масляна, масляна, млинці у сметані, гарні, як цукерочки, чкаловські варенички. Масляна, масляна, млинці у сметані, гарні, як цукерочки, чкаловські варенички. А розкажіть, будь ласка, що ви робили на Пасху, на Великдень? Ну, мама завжди папаски пекла
І завжди нам по 10 яєць приготовили. А ну, сім'я велика, яєць треба багато, і по 10. І це ми кожен своє яйце знали. Складала, вона нам відпускала. І представляєте, да, відпускала ці ж яйця. Били друг друга в одного, вигравали, у кого розіб'ється, мене більше. Да. Чим прикрашали, наприклад, з якого тіста було? Учиняла вона, опару робила, учиняла, тоді пекла. І ми ото яйце з сахарем збивали, гоголь-моголь, то і мазали. Раніше не було цих присипок різних. А крашанки робили? Робили. А в чому? В основному мама робила це цибулю у шпайках. Вони ото такі оранжеві були. І якщо останні, так вони вже були світлі, а перші дуже темні. І ото кричали: мені темніше, мені то світліше. Красками, фарбами не фарбували, ні. От тільки цим. А і ще бузину, а вони тоді зеленкуваті були, в бузині теж. От в радянські часи взагалі як? Святкували Великдень чи теж воно як? Щоб ніхто не бачив, ніхто не знав. У школу не можна було ні яєчко взяти, ні паску взяти, ні жовтце, наказували взагалі. Ну, а робили, представляєте, воно ж привикли. Ще з дитинства. І не було такого, що не празднують Великдень. Ці греблі шумлять верби, що я й насадила. Нема того козаченька, що я й полюбила. Нема того козаченька, що я й полюбила. На території своєї улюбленої громади роблю все, відновлюємо все те, що зазнало руйнувань, створюємо умови щодо відбудови закладів, щодо освіти, щодо відбудови укриттів. В деяких немає взагалі цих укриттів, але така ж ситуація і в культурі, і в спорті. Підтримуємо всіх, робимо все можливе для того, щоб якомога скоріше всі люди отримали ці послуги, якісні послуги. Сієм, посіваєм, щастя і радості бажаєм, щоб вдома і на полі всім всього було доволі. Постійне нагнітання таке, що буде знову, значить, штурм Харківської області, і що знову будуть наступати на Харків. А як ви думаєте, навіть якщо буде, вдасться в них щось? Все буде Україна.